втримали разом зі Збройними силами державу. Включившись у допомогу від перших днів гібридної фази війни у 2014-му та повномасштабного вторгнення Росії у 2022-му. Зі словами вдячності та підтримки до волонтерів та волонтерок, зокрема і в боротьбі за саму можливість і надалі підтримувати армію та цивільних, у їхній день звернувся виконуючий обов'язки міського голови Чернігова. Україна перемагає зараз в цій війні і переможе обов'язково завдяки трьом головним факторам. Це стійкості наших Збройних сил України і їхньому подвигу. Це єдності нашого народу, який допомагає, підтримує зараз армію, і це підтримці міжнародної спільноти. Так от, в кожному з цих факторів роль волонтерів дуже велика. І я хотів би в цей день від імені громади подякувати, вклонитися за те, що ви робили і продовжуєте робити. Тисячі простих українців взяли на себе допомогу в абсолютно різних напрямках. Від забезпечення людей у гарячих точках найважливішим – ліками, водою та їжею, до придбання військового спорядження, поставок зброї та спецтехніки, евакуації і підтримки внутрішніх переселенців, відбудови постраждалих громад та порятунку тварин. І сьогодні, на думку Олександра Ломако, найкращим подарунком для них було б скасування або значне коригування постанови Кабміну номер 953 щодо нової системи пропуску та обліку гуманітарної допомоги. Вона запрацювала від 1 грудня замість спрощеної, якою волонтерські організації послуговувалися донині, і ускладнила, а подекуди й унеможливила постачання і залучення гуманітарних вантажів із-за кордону та допомоги від партнерів. Вічна цитата Віктора Пинзеника, що якщо ви хочете, щоб в країні не було яблук, треба створити міністерство яблук. Отак, коли Кабмін почав регулювати отримання міжнародної допомоги волонтерами, то може закінчитися тим, що не буде ні волонтерів, ні міжнародної допомоги. Багато я знаю, хто працює, там автомобілі возить на ЗСУ чи іншу підтримку, відмовляються, кажуть, ми вже не можемо цим займатися, бо це там скільки кол пекла, я не знаю, треба пройти, щоб цю допомогу зареєструвати. В контексті волонтерської діяльності, допомоги військовим, а також бюджетного процесу 2024-го, виконуючий обов'язки очільника Чернігова доручив профільному управлінню передбачити в головному фінансовому документі кошти на підтримку та розвиток ветеранського простору, який облаштовується у приміщенні колишньої жіночої консультації на Пирогова. Цьогоріч його передали в оренду громадській організації «Серцевір» для роботи в напрямку психологічної реабілітації, юридичної та соціальної допомоги бійцям. Вони там вже працюють, створюють цей центр, але ну, ми бачимо, що без підтримки міста зробити там щось гідне, якби ми це бачили, буде складно, тому треба на наступний рік закладати певне фінансування в бюджеті, чи в форматі бюджетної установи, чи в форматі підтримки громадської організації. Нам треба визначитися для того, щоб там створити таке місце для зустрічі, де і психологи працювали, і працювали з родинами, і з ветеранами, і де б вони могли б інтегруватися в економічне життя, там допомога з пошуком роботи чи власної справи. І потім цей центр би міг, крім цього, залучати і міжнародні гранти, і українські проєкти, якісь там державні, для того, щоб воно розвивалося. Але поштовх перший треба зробити. Попри обмеженість бюджету прийдешнього року, сфера реабілітації наших захисників – одна з пріоритетних для міста. Йшлося на нараді, враховуючи до того ж, що потреби тут з кожним днем будуть лише збільшуватися.